Понад 2000 суб'єктів господарювання реалізовують на території Тернопільської області алкоголь і тютюнові вироби. Саме у цій галузі є чи не найбільше проблем, кажуть у податковій службі. Серед них продаж алкогольних напоїв з підробленими марками та реалізація тютюнових виробів за цінами значно вищими від максимально роздрібних. За наслідками перевірок з початку року виявлено 19 фактів здійснення роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами без наявності ліцензії. 32 факти зберігання та реалізації алкогольних напоїв та тютюнових виробів без марок акцизного податку або з підробленими марками. 28 фактів роздрібної торгівлі алкогольними напоями за цінами нижче мінімально встановлених. Як результат, порушників оштрафували на суму майже 1 мільйон гривень. Також анульовано 207 ліцензій на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та 147 ліцензій на право торгівлі тютюновими виробами.